Дорогі друзі, ви знаєте, змушений повідомити вас, що канали новісні 112 News One відмовив нашій політичній партії «Сила і честь» в тому, щоб розміщати платну рекламу на їх ресурсах. Ви знаєте, що згідно з чинним законодавством, згідно з свободою слова, в нашій країні всі повинні мати рівний доступ до інформаційних ресурсів. Але саме цей ресурс останнім часом не тільки абсолютно виключив будь-які новини про нашу політичну силу, не тільки занижає нам рейтинги, але коли ми звернулися і погодилися навіть з більшими тарифами по політичній рекламі, ніж інші, нам категорично відмовили про те, щоб розмістити нашу політичну рекламу. Ну що ж, це означає, що нас досить серйозно сприймають, і ми є політичним опонентом сил, які стоять за цим каналом, які фактично представляють точку зору країни-агресора, яка веде війну з нами. Дякуємо за те, що ви нас серйозно сприймаємо, але ми вимагаємо дотримання Конституції і законів української держави. І будемо подалі інформувати вас, дорогі друзі, про перебіг обставин, які ми будемо оспарювати навіть в суді. Дякую.